Доброго вам ранку. Доброго ранку. В нашій студії Олена Середа. В нашій студії Олексій Середа, чемпіон Європи зі стрибків у воду, та Марія Середа, сестра чемпіона, який займається стрибками у воду. Ти займаєшся також. Так. Тобто ви разом займаєтесь стрибками у воду. Да. Угу. Це спортивна сім'я. Так. Почнемо з тебе. Наймолодший чемпіон, по-перше, вітаємо. Спасибо. Він вже бачить, звик до того, що він цього статусу. Ну, кожного разу, коли хтось із молодих чи не дуже спортсменів перемагає десь, ми говоримо про те, чи є певні умови для цього. Де ти займаєшся, чи достатньо умов? Розкажи про це трошки детальніше. Ну, я займаюся в Києві. В спортлайфі у нас є там база. І там тренуємося постійно, збори у нас там проходять по місяцю, ну, як. Іноді місяць, іноді дві тижні. І тренуюсь там постійно. Наскільки саме у твоїй дисципліні складна підготовка, наскільки тренування складні і з якої точки зору? Ну, це... ну спочатку мені було тяжело тренуватися по місяцю, а потім я вже як-то привик до цього. Тобто зараз нормально. Да. Дивись, тренер збірної Німеччини, яка зайняла третє місце, так здається, сказав про тебе таке. У нього як комп'ютер в голові. Якщо іншому спортсмену потрібно розкладати стрибок на якісь деталі, то йому, тобто тобі, потрібно поставити загальну задачу, і він сам впорається. Ну, наскільки це відповідає дійсності? Дійсно для тебе це якось от просто виходить так, тому що виходить, чи це ти якось теж на деталі собі роз'єднуєш? Та, ну, мені кажется, що в мене як-то само виходить. Я слухаю тренера і виходить. Тобто вже коли стрибаєш, то вже просто вже як вийде, так? Да. Марія, розкажи трішки про себе. Коли ти зацікавилася стрибками у воду? Ну, які тебе досягнення? Я пішла на прыжки в воду чуть-чуть позже, чим он. Тобто він тебе надихнув, так? Да. А перед этим я занималась там фігурним катанням, вроде, я не помню. Таке, ну, це також спорт, чому? Ну, звичайно. Добре, чи наскільки ти радієш, можливо, перемозі свого брата? Ну, я дуже радуюсь тому, що, ну, на змаганнях була присутня чи ні? Да. От розкажи свої емоції. Так, чи очікували взагалі на такий результат? От, типу за кадрів, які ніхто не бачив, лише догадуюся. Ну, я хотіла, щоб він був перший, але ми не знали, що так вийде. Это да, это очень интересно смотреть, это такой дух захватывает, это, ну я не знаю, это прям так интересно очень. Аж засоромимося трішки, коли про нього розповідають. Розкажи також, мабуть, от назви три якості, які притаманні саме твоєму брату. Вот завдяки чому зараз дізнаємося. Переміг, власне. Ну, я не знаю, он цілеустремлений. Так. Ну, цього достатньо. Він веселий дуже. У нас тут він серйозний. Не повіримо. Ні, посміхається, все нормально. Ну, не знаю, що яка. Дві достатньо, так? Так, ну, ми бачимо, що більш ніж достатньо, адже результат є, це найголовніше насправді. Так, дійсно. Як щодо взагалі цього виду спорту? Наскільки він складний, можливо? Ну, сложно именно координация, короче. Вот так нормально. Да. А так не сильно прям тяжелый. Там больше от того, как повезет иногда. Тобто цей елемент теж... В чому має пощастити? Ну, іноді можна, коли делаєш обороти, відкритися поздно і не вийде прыжок. А іноді можеш повести і хорошо вийде. Ну, тобто, як би ти детально не тренувався, все одно залежить трошки від... Ні, ну, якщо тренуватися постійно прям, то вже будеш... Більш контролювати, да, так, це? Одне ще питання традиційне для таких інтерв'ю. Чому саме цей вид спорту? Тому що, ну, не найпопулярніший, напевно, вид спорту, ну, так? Я не знаю, як-то... Ходил плавать в бассейн в Николаеве, учился плавать точнее, и меня тренер по плаванию отвел на прыжки в воду, сказал, что ты для плавания не сильно хороший. Тобто отак от. Ну і бачиш, як виявилось... Одне одному не заважає, так? Тобто, здається, якщо не вмієш плавати, то куди тобі там? Як виявилось, не дарма, тому що результат є. Марія, а тобі як оцей вид спорту? Мені подобається. Он интересный.
Тобто не закинеш так, як з гімнастикою? Ні. Вже ні. Ну що ж, дякую вам за таке інтерв'ю. І там наша Тетяна Макушева вже приготувалася для того, щоб з вами позайматися зарядкою. В принципі, у вас є буквально декілька хвилин для того, щоб до неї дістатися.